122 історії нескорених у портретах і в слові уперше презентовано у Хмельницькому. У холі телерадіокомпанії «Поділля-центр» на Покрову волонтери відкрили експозицію «Світлин. Якби не війна» та познайомили з одноіменною книгою про долі захисників. Бо якби не війна, доля кожного тих, хто на портретах, абсолютно була би іншою. Це соціальний волонтерський проєкт, який більше року подорожує Україною. У нас 7 блоків про хлопців, які і про дівчат, і про мами, які живі, слава Богу. Хтось служить, хтось вже комісований, хтось демобілізований. І 25 загиблих героїв, які, на жаль, на сьогоднішній день про них можуть розповісти тільки їх рідні і близькі, і побратими. Про сина Олександра Кушнірука розповідає мама. Підполковника спецпризначенця не дочекалися з ясинуватої у 14-му дві дочки, дружина, батьки. Дзвонив кожний ранок. Мама, привіт. Привіт, як тобі? У мене все хорошо. Я помился, побрився. Саша, кажу сину, якийсь такий гул. Мама, я на полігоні. Все нормально. Просто вітер. Ніколи не казав мені. Не хотів, щоб ми переживали. Матері й сини – окремий блок експозиції. Її ініціатори, а це волонтери Київського військового госпіталю, згадують. Матері, котрі місяцями не відходили від прикутих до ліжка синів у шпиталі, на зйомки до дітей приїхали із горами харчів. Мами, хлопці, ми. І тому так, ми готували, вони готували, то ми цілий день їли і зйомки проходили. Так. І вони нас, тому що вони до нас також дуже добре відносяться. А старт масштабній виставці дало кохання, бо перший блок «Світлин» був відзнятий напередодні 14 лютого. Коли ми вже почали складати списки, кого ми хочемо знімати, про кого ми хочемо розповідати, то їх дуже багато вийшло хлопців. Я кажу, ну тобто це не якось нелогічно, ну що, давайте ми знімемо 125 однакових фотографій, кому вони потрібні. Давайте їх якось тематично розділяти. Так з'явилися фотоблоки про легіонерів української армії, жінок-військових, загиблих героїв. Не було якогось окремого відбору, просто когось ми знали, хтось когось рекомендував. Це якби те, на що варто подивитись. Те і про тих, хто посеред нас живе. Історії звичайних людей, але які про надзвичайні вчинки. Фотовиставка «Якби не війна» експонуватиметься в холі Поділля-центру до 22 жовтня. Вхід вільний.